Привіт, мене Татар'ян Чаплінський. Сьогодні блог дуже з цікавими людьми. Зараз я покажу вам, що це за люди, але в першу чергу хочу сказати, що я знаю цього чоловіка в першу чергу як видатного CG-артиста, так? Тобто митця, художника, 3D-візуалізатора, тобто комп'ютерна графіка тощо. Людина, яка заснувала чи співзаснувала компанію Submarina, зараз має нові проекти і чоловіку мало того, щоб бути просто 3D-графіком, треба ще бути підприємцем і заснувати свій заклад харчування. Заклад харчування на вулиці Героїв УПА у Львові, в стінах сталінського корпусу величезного, який роздерибанили ще на початку 90-х, і потім всі підприємці почали тут ліпити свої магазини, крамниці, офіси тощо. І він потрошки-потрошки набирає, як на мене, такого хорошого європейського вигляду. Я сподіваюся, вам сподобається цей блог. Давайте подивимося, що ж за заклад створив Тарас Квітка і його партнер. Поїхали. Вулиця, звичайно, потребує такої реконструкції. Що мене радує, що ця махіна, яка така була непривітна того кінескопу сталінського, вона почала оживати за рахунок того, власне, такого дрібного підприємництва. Да? Тут у нас є і хімчистка, і продають двері, підлогове покриття. Там вже айтішники сидять. Вже айтішники, навіть садоліни, фарби, ворота, двері. Тобто, звичайно, все це робилося з 90-х років, можливо, з 2000-х. І ці от жахливі ганки приліплювалися, ці всі сходи, якісь такі, воно все смішне. І з другого боку паркінг, який я ненавиджу, цей, власне, ялинковий паркінг, тому що один стає нормально, інший стає, просто забирає майже весь простір. І я вважаю, що насправді вам би варто забрати ці два паркомісця, зробити літній майданчик, якісь дуже люди би відразу потягнулися моментально. Будуть, звичайно, у вас конфлікти, типу, але я би поцікавився тим питанням, тому що літній майданчик краще не там, а отут зробити за рахунок. Але це навіть не стільки літній майданчик, бо знову ж таки, коли тепло, то ці фасадні вікна відкриваються, і люди просто сидять за тим столиком. Тобто не відчувають себе на вулиці, так? Так, але якби питання доцільності літнього майданчику, я не знаю, наскільки це цікаво, оскільки це не дуже пішохідна вулиця. Тобто тут проходять люди, але вона не дуже приємна для, знаєш, такого пішохідного трафіку. В будь-якому випадку є люди, які курять, хочуть сидіти, пити каву, їсти, курити. І вони можуть сидіти просто, в реакторі ЧС. І лиш би можна було покурити там і попити каву на вулиці. Так що це є. Окей, два слова. Чому ви вибрали такий, власне, таку графіку фасаду? От білий колір. Плитка. Це просто художній винахід, чи це була якась задумка? Ні, ми просто якби побачили, що це доцільне членування фасаду. Якби, скажімо так, це була не моя ідея, це архітектор разом з металістом розробляли цю графіку фасаду. Тобто це було якби доцільне членування, плюс, зараз, якщо так подивитись, то фасад виглядає дуже геометрично. У нас є оця площина, двері, і три великих вікна. І з самого початку вікна мали відкриватися. Функціонал. Мені дуже подобається. Він так, попри те, що ти їдеш машиною і не бачиш цей фасад, бо заставлено все машинами, але він, власне, стріляє вгору, так трошки його все-таки відчитається. Окей, два слова про назву. Late Breakfast Club, так? Да. Тобто, пізній сніданок. Типу, чому таку придумали штуку? Так, чому Late Breakfast Club? Я взагалі пізно снідаю і пізніше трошки прокидаюся. Я, скажімо так, людина творчої професії, і у мене мозок запускається пізніше. І колись я прочитав таку статтю, що люди, які займаються якимось креативом, там, якби щось постійно придумовують, вони пізніше снідають. І взагалі, якби пізній сніданок — це такий якби ритуал. Там, якщо ми візьмемо італійців, у них є ланч, вони прокидаються, вони щось там швидко в себе закинули, потім у них є якийсь такий перший двіж, і потім в 12 вони вже можуть там нормально якби поїсти.
І, власне, таким чином, типу, я хотів прив'язатись до пізнього сніданку. Мені це було цікаво. Мені цікаво було попрацювати з травами, які є таким пізнім сніданком, тому що це вже не щось таке швидке, це вже щось може бути велике, це може бути щось об'ємне, це щось таке, що можна споживати на протязі дня, це можуть бути великі страви. Ну і клаб тут якби приписались до того, бо знову ж таки, коли я бачу тут велику кількість людей, які тут працюють і сюди приходять, то тобто це мав бути такий, знаєш, місцяк, в який приходять свої. Тобто це місце для своїх, ми розділяємо цінності, тобто ми бачимо цю архітектуру, вона нам подобається, як люди ведуть цей заклад, подобається, що вони там роблять. Ми ходимо туди до своїх людей. І тому це, типу, якби клаб, ну, це така, знаєш, грайлива нотка до цієї назви. Ми спочатку горіли різними ідеями, тобто ми хотіли зробити якесь кафе з сендвічами, все крутилось тут навколо бізнес-району. Отже, і ми все-таки в певний момент зрозуміли, що ми знайшли один одного, тому що в мене були там якби певні вільні кошти для того, щоб щось відкрити. В Тараса був час, ідея, бажання і натхнення. І в нас десь була приблизно однакова візія на те, що ми хочемо бачити якийсь такий відносно чистий інтер'єр, якось такого, ну, типу, більш берлінського стилю. І ми зрозуміли, що, в принципі, давай це будемо робити. Отже, ну, Тарас взявся за справу, я їм там допомагав, чим міг. Також, ну, доволі цікаво. А чим ти займаєшся в основному? Я айтішник. От, в мене є невелика компанія, ми там займаємося розробками там ігор, всяких таких штук. Ага. І помимо того, я там шукаю всякі штуки, в які можна було би... Це інвестувати. Так, інвестувати на такому рівні скромному поки що. От, та. І не жалієш, що заінвестував сюди? Я не жалію. Я, ну, відповідно, з карантином тут невідомо, коли інвестиції себе окуплять, але я дуже бачу велику перспективу в цьому районі з тим, як це все розвивається. Я переконаний, що майбутнє продуктивної людської співпраці, воно саме в командній роботі і в тісному спілкуванні. Подобається дуже правильно графіка просто того Тиграм. Тобто наша естетика промислова радянська, вона не була така естетична, як австрійська чи німецька, та, і скандинавська і так далі. Ви так би зробили європейську індустріальну естетику тільки тут. Та. Я думаю, що тут люди насправді приваблює цей фасад. Так, да, приваблює. Я думаю, що він для них виглядає дуже по-новому. По факту такого вікна у Львові немає. І, знову ж таки, місце в дуже такому нетривіальному районі, тим більше зараз, він якби вимер. І я думаю, це цікаво, коли ти проїжджаєш і ти бачиш, як просто реально це такий реюз якоїсь площі да, з такою от функціональною місією. І тут люди сидять біля віконечка. Як... Тут найчастіше сидять, тобто популярне, це найбільш так? популярне місце. Якщо бронюють, то в основному бронюють віконечко. Класне, що мені подобається, це та заховані ті двері. Mm-hmm. Не шутка ручка така явно так вириває, да? Але може тому, я думаю, у вас була якась задумка. Це да, архітектурна вишенька, як казав архітектор. Він хотів поставити. Це не родзинка. Це да, родзинка. А це, як розумієш, щоб там подавати ті вазонки на горі, так? Ну, це декоративна драбина, якби з самого початку була, але вона функціональна, тобто по ній можна залазити. Ясно. Ну, люди на вечірках туди залазять. Мені подобається, що є такий столик для цього, для серветок і для того. Я так розумію, що каву можна з собою брати, та, і забрати да, на вихід. Да, але це не працює. Тобто, ну, ми, якби, коли це проєктували, ми думали, що це буде такий класний штрих, але люди хочуть там, де беруть каву, там і мішати. Відповідно, так, так, воно так. Зараз якби, виглядає гарно, але я розумію, що цю коробочку треба переносити туди. Ну, ясно. Значить, не юзер-френдлі. Не все працює. Друже, скажи, будь ласка, як ти взагалі, що тебе надумало з бізнесу такого комп'ютерної графіки піти от, в общепіт? Так, ну, я думаю, що перш за все всіх творчих людей є якась така внутрішня таке бажання, мрія зробити якийсь свій простір. Тут навіть не про їжу, ну, в мене було це не про їжу, в мене було бажання зробити свій простір. І, скажімо, якби в своєму бізнесі там основному я в якийсь момент дійшов до якоїсь точки, де я вже міг собі розслабитися, там мені не потрібно вже було так сильно напрягатися, і я подумав, чому б собі не дозволити зробити якесь своє класне місце, наповнити його якимись своїми ідеями, типу, своїми людьми. Просто ризикнути, попробувати. Це такий був стрибок з парашутом, і мені цікаво було, типу, чи я пролечу, бо це був абсолютно новий бізнес, і ну, мене дуже сильно цей ризик, і мене дуже сильно надихав в цілому.
Ясно. І коли ти вже приземлився, типу, то тебе які були відчуття, що це вартувало того чи ні? Однозначно, що вартувало, але це виявилося значно важче, ніж я собі уявляв. Тобто я розумію, що я взагалі не уявляв, що я роблю. Це було так якось сліпо. Ну, не те, щоб сліпо, тобто було якесь дослідження, але ну, однозначно, що поки ти це не попробував руками, ти не можеш сказати, як воно буде. Ну, і да, однозначно, я розумію, що ресторанний бізнес – це дуже складний бізнес, значно складніший, ніж той бізнес, яким я займався там. І треба набирати компетенцію, треба набирати досвід. Ну так просто так нічого не буває. Люди в нас чомусь дуже люблять цей індастріал дизайн. То мені колись хлопці з фестів сказали, що люди дуже люблять цей ефект потертості, ефект тріщинки, так, і так далі. Я бачу, що ви абсолютно то саме застосували. Як люди реагують? Типу, я бачу, просто штукатурка, просто стяжка, так. Такі суворі столи, як розумію, що такі шкільні, умовно називаємо, шкільні стільці. Стільці, так. Да. І от, чи дійсно люди кайфують від такого мандалу? Так, кайфують. Тобто, знову ж таки, ну, ми бачимо, що тут майже немає деталей, тут немає якихось постерів, немає якихось таких дрібних деталей, тобто, ну, по факту є просто поверхні. І з самого початку заклад задумовився про людей. Тобто, якщо тут немає людей, то він, якби, можливо, не працює. Якщо тут сидять люди, вони спілкуються, то заклад працює. І ну, інтер'єр, як на мене, був сприйнятий дуже позитивно, для себе дуже неочікувано. Тобто, наша, якби, основна аудиторія – це навіть жінки, дівчата, там, 25 років. А що це за люс? Це брашки такі, я дивився, такі радянські. Ні, ми їх самі зробили. Самі зробили, так? Да? Да, це да. Так виглядає, як реально заводські якісь. Світильники. Ні, вони видаті були, вони спочатку були прозорі, потім я напряг архітектора, що давай зробимо матові. Ага. Мені дуже не подобалось, бо просвічувалась лампочка, і ти коли дивився, то ти дуже сильно жмурив. А хто робив вам інтер'єр? Ліс Дизайн Студіо, такий Роман Шпелик і Олекса Марко, а дизайн графічний робила Саша Орлова. Тобто тут була класна команда, але, ну, скажімо так, у них все-таки більше житловий досвід, хоча вони робили і ресторанні інтер'єри. Ну, але, скажімо так, ми це робили дуже так спільно. Тобто такого не було, що хтось там робимо так. Тобто це була така, якби. Ми просто ввечері збирались, пили пиво і придумовували дизайн і концепцію закладу. Тобто воно якось так було. Окей, а це є що? Це нержавійка? Так, це нержавійка. Знову ж таки, мені хотілося дуже простих матеріалів, щоб якби все читалось площинами. І вирішили просто бар заробити нержавійкою. Знову ж таки, в нас не був великий бюджет, і ми хотіли мінімальними засобами. Тобто це максимально функціональний інтер'єр, тут абсолютно немає нічого зайвого. Якщо не секрет, то скільки метрів тут квадратних є в площі? 140. 140. А 140. Ремонт скільки коштував? Ну, 70 тисяч, врахуванням того, що ми сюди разом звали. Разом з технікою? Да, разом з технікою, і з врахуванням з вентиляцією. Разом з тим, що ми сюди заводили 30 кВт від обленерго. Тобто це ще півроку. Навіть разом з тих умовами, так? Так, разом з тих умовами. Ну, зараз кВт в обленерго 1500 гривень коштує. Та я знаю. Плюс треба ще розуміти, що більша частина людей, які над цим працювали, ну, вони робили мені там величезні скидки. Ну, якби я приходив, казав, чуваки, я от починаю таку справу, я просто стрибаю з парашутом, там, підіть мені на зустріч, умовно, якось так. Okay. Та добре, падає собі. Нам не шкода. Супер. І хто робив такі прикольні ці графіки? Так, це такі художники місцеві Діма Табу і Сергій. Я забув, як його прізвище, пам'ятаю, як в інстаграмі називається. Тобто вони займаються таким артом, малюють татуювання, розмальовують заклади, малюють графіті. В них був дуже популярний, ну, в Сергія був Octo Tower, такий проект в Києві він малював. Теж, до речі, от подібна концепція, як я зробив, вони так само розмалювали. І ну, мені навіть дівчина сказала, от мені не вистачало тут якихось кольорів, якихось барв. Вона каже, сюди треба якихось трошки фарб. Тому що коли ми це зробили з архітектором, тут були просто площини. Ну, так, і бетон, нержавійка, там, ну, вазонки, щось трошки додавали. Вона каже, внеси барв. І це, власне, коли був цей локдаун 2.0, тепер вже на початку 2021 року. Ми імпровізовано таку штуку намалювали. У мене таке, знаєш, було відчуття таке, що я або в Берліні, або в Амстердамі, тому що заклади західні відрізняються такі відсутністю дизайну. Тобто, якщо Україна це так перла, просто дизайн, там дуже розкішні інтер'єри, типу, ті ресторани, я так найбільше дивився, коли люди
брали приміщення в оренду, там вкладали якісь мільйони доларів там, по Києву, а потім закривалися, їх викуповували і за безцінь це продавали. Зрештою, то саме в нас відбулося на банк бізнесу, на Гнатюка так, Свободи. Да, там відкрили ресторани, навіть у нього зняв там чуть-чуть кадрів. Це бістро. Бістро плюс на другому поверсі, і вони, так розумію, що не продаються. Там не були шалені інвестиції. Ну, я так просто... На вигляд виглядало, що не дешево точно. Ну, але, добре, якби дивлячись, з чим порівнювати. Ну, воно мені просто не виглядало, як таке щось прям... Так, але менше з тим, я маю на увазі, що, типу, тут я відчуваю, власне, цей стан, коли, я пам'ятаю, з кумом ми були в Берліні, і ми зупинилися в звичайній квартирі, вийшли там квартали, і купа кафешок, які просто на кутах, і от ми зайшли, і там стан такий, значить, просто стіни такі, як були, понаносили меблів, які десь позбирали по смітниках або просто по оголошеннях. Хороша кавова машина. І буквально там 3-4 асортименти круасан, сирник там тощо, якесь тістечко. І газети, свіжі газети. І сидять місцеві мешканці, читають ті газети, снідають. І потім цей заклад закривається на цілий день. А потім відкривається знову там ввечері, значить, якісь там блималка, музичка, і там знову ж ті самі мешканці місцеві після роботи сидять і там спілкуються і так далі. Щось дуже схоже було в Амстердамі, власне, не в туристичному Амстердамі, а в такому Амстердамі вже віддаленому, де живуть місцеві. От в мене такі от відчуття, і в мене цікаво, все для кого цей формат. Тобто тут були колись офіси, тут, ну як, вони є, але зараз пандемія, я розумію, що масово народ виїхав типу, додому. І от, власне, так розумію, що вас і спонукало, типу, що в офісі, тут багато людей працює, кінескоп, то, якби, тут буде вау. І 19-й рік, жовтень, тобто район Героїв УПА просто шалено розвивається. Тут купа офісів, люди просто виходять з одного закладу на обід, йдуть в інший, вранці вони в одному, в обід іншому, ввечері вони там, там вони п'ють каву. І ну, мені дуже подобалася ця двіжуха, і коли я купив цей заклад, я просто спостерігав за тим, як тут виглядав обід, тобто ну, в попередньому закладі тут були маленькі столики, і люди, які приходили, вони на обіди ці столики складали в один, такий величезний, і сідали навколо, набирали дуже багато страв і їли. І мені ця атмосфера дуже подобалась. Тобто на обід тут така була шуміха, тут був такий прям базар, воно все шуміло, типу, гуділа кавомашина. І мені атмосферно це дуже сильно подобалось. І я подумав, що я, звичайно, хочу зробити свій простір, але от цю шуміху з людей, які там працюють, займаються творчими там, напрямки, я би хотів зберегти. От, власне, чому комунальні столи в нас в Лейті, типу, тому що це знову ж таки звідти перебрати. Тобто я бачу, яка була потреба в людей, типу, сидіти гуртом. От, відповідно, так само і тут. Тобто, да, тут в Лейті немає дизайну, і коли нам кажуть, що у нас інстаграмне місце, ну то. Це просто пропорції знайдені нормально фасаду. Так, але якби дизайн продиктував кінескоп сам по собі, тобто да, велике приміщення, і ми по факту не робили інтер'єру. Ми просто зайшли, почистили. Тут було 2 чи 3 шари плитки, ми все знесли, залили стяжку. Тобто, ну, тут якщо подивитися, то робіт як таких особливо не робилось. Почистили стелі, бо тут був якийсь Армстронг, типу, такий уже старий. Відповідно, да, ми робили місце чисто під офіси, тобто і ту першу їжу, яку ми там пропонували. Це теж була така от офісна їжа, тобто це мала бути така проста їжа, яка не набридає, яку можна їсти кожен день, і вона там легко комбінується, там боул з куркою, боул з телятиною, боул з рибою, там, ну, якісь такі сендвічі, канапки, кава. Для українців нема кращої страви, ніж чорний хліб з маслом. Ну, наприклад, так. От ми і мелти такі. Поза конкуренцією всякою. Кава, ну, потім ще ми якби вже в Лейті вирішили додати легкі коктейлі, але ну, концепція була така. Ну і потім 1 березня ми заходили в ремонт, і локдаун почався якраз. 1 березня починається локдаун, а ми починаємо ремонтні роботи. І я ще дуже добре пам'ятаю, як я стояв тут перед фасадом, мене прораб питає, то що ми робимо? А я типу стою і думаю, блін, ну вже вроді би все підготували, вже все прорахували, вже рендери зробили. Вже так би я вже в тому закладі, вже в голові, вже там сижу, вже там каву пів, вже там мої друзі туди заходять. Та робимо. Ну, а тоді ж якби всі думали, що ну, на 3 тижні. Світу, і я думаю, ні, я тоді думав, що локдаун це буде історія на місяць, просто, типу, і потім все піде, як і було. І я думаю, блін, ну це мені повезло. Я зараз, поки карантин, поки всі сидять, я якраз зроблю ремонт і піде двіж. Ну і ясно, що все затягнулось. Ми в результаті 22 червня відкрились. І ми просто зробили ремонт і ми чекали. Ми напрацьовували кухню і ну, те, що я вже до цього казав, я пам'ятаю,
червень ми відкриваємо ці вікна фасадні, і людей майже немає в окрузі, типу, всі офісні з'їхали на удаленку, там пішла вся ця ракета, лап'єць, піца, суші. І ми тут своїми боулами, знаєш, цією хавкою і з комунальними столами. І, ну, воно, ну, я собі виглядав сам перед собою доволі абсурдно з цим всім. Ну, я розумів, що це вже зовсім не то, якби обставини змінились, але потім почали приходити абсолютно інші люди, з центру приїжджати люди, ми почали, якби, не знаю, конкурувати, не конкурувати, але ставати разом з центровими закладами, люди почали приїжджати, ну, і так воно потихеньку розкачалося. Але спочатку, так, на районі трафіку просто не було, ну, і зараз він дуже слабкий, тобто ми функціонуємо як місце вихідного дня, по факту. На другому поверсі не було, напевно, антресолі. Ви її доробили самі чи ні? Ні, сходи, власне, були, але цей поверх був закритий. Ага. Тобто тут була така штука, тут не було цієї плитки, не було цих сходинок, просто був санвузол, і стінка йшла просто от дотуди, власне, до цієї столешні, а весь другий поверх був зашитий фанерою. Тобто він не працював, він був повністю зашитий такою фанерою, був логотип цього попереднього закладу «Кава». От, і я розумів, знову ж таки, тут був шалений двіж до локдауну, офіси, ну, активно жили працювали. Тут, напевно. Да, жили тут. Мені дуже подобається цей кобальтовий такий стіл. Він мені нагадує красень Сихів. Фасади з синьою такою кобальтовою плиткою виставлені. Цікаво. Тому що, насправді, ця синя плитка на Сихові, вона неспроста, вона під замовлення робилася на якомусь заводі. Архітектори розуміли, що є типовухи, вони їх там адаптовують. Ну, хоч якось це прикрасити, вони зробили цей синю ту плитку. І та синя плитка — це ексклюзив абсолютно. Тобто ніде в Києві такого нема синьої тої теми. І я вважаю, що це прикольно, так що це насправді такий референс модернізм. Прикольно, прикольно. Бачиш, я так на це не дивився. Це було рішення архітектора. Це прекрасно, мені дуже подобається. Це такий от акцент, все-таки дуже стерильне, таке дуже. Знаєш, мене взагалі викликає. Ну, я знаю, що у багатьох людей, які не були на заході, то у них така, скажімо, біла плитка, така асоціація з лікарнею, чимось стерильним і так далі. Але я, будучи там, власне, в Нідерландах, дуже часто бачу, як вони використовують білу плиточку просто, причому матову і глянцеву по-різному, скажімо. І це виглядає насправді дійсно дуже санітарно чисто, особливо в тему пандемії. Це ви прийшли, пшик-пшик, повитирали, всі знають, що це класно, чисто з цей. Тому що стільниці дерев'яні з всякими тріщинками, заусенцями, там, типу, воно все збирає пилюку і бактерії і так далі. Тому, в принципі, я вважаю, що це дуже кльово. Але мені ще правлю увагу, ваша оця така індустріальна. Полички ті, так думаю, що це було, напевно, заводська залишки до кінескоп, так? Так, так і було. Ми просто витягнули таку от стару цю полицю, причому вона супер важка, і ми якби вже заповнили цей другий поверх. Типу, Союзі 40 були важким, знаєш? Так, машини, так, як танки, типу, там сталь така, там сантиметрової товщини, Волга. Ну, от таке, ну ми ледве там чотвером її підняли, сюди витягнули. Потім дивимося, або книжками закладати, або вазонками. Давай вазонками. Заклали вазонками — темно. Давай вольнемо туди світло. Ну, якби повний функціонал. Між іншим, про книжки, знову ж таки, референс Нідерланди. Я був шокований, що у них популярно в під'їздах стоять полички такого роду, може, половину менші, на яких стоять книжки. І я питаю, що це таке? Вона каже, сусіди виносять ті книжки, які вже їм ніби не треба, які заважають в хаті. І це чисто для сусідів, що ти можеш прийти, взяти книжку, ну, свої покласти, взяти, почитати книжку, вернути назад. Тобто такі в під'їздах, бібліотеки, ком'юніті. Так, це прикольно. У нас в під'їзд можуть винести сміття. Поділити сміттям, наприклад. Або винести якусь там шафу, яка не вміщається в хаті. Друже, розкажи нам, будь ласка, про розвиток комп'ютерної графіки. Наскільки ти оцінюєш, як мені виглядає, що пересічна архітектурна компанія, всі рендерять, всі працюють, так би, але насправді якість не сильно змінилася, як на мене. І от, власне, ти колись почав цей бізнес комп'ютерною графікою, так розумієш, що ти його і маєш зараз, і у вас чомусь виходять якісно інші картинки. Це тому, що ви маєте якісь особливі познання, типу, чи досвід, чи що. Тобто, чому так не рендерять всі, ну, або більшість людей? Так, ну, якби про бізнес. Так, я почав студію з колегами коли мені було 21, в 2014 році. Зараз
На початку 20-го я вийшов з цього проєкту і зараз почав робити свій інший проєкт. У нас там є трошки інші плани, і ми хочемо займатися, ми хочемо розширювати взагалі об'єми візуалізації, тобто виходити за рамки картинок. Ну, це поки так тільки якби амбіції, але я думаю, що, що ми їх якби втілимо і реалізуємо. От, а стосовно візуалізації, ну, звичайно, що якість – це така штука, ну, візуалізація – це як мистецтво. Тобто, потрібно багато часу для того, щоб помітити ці дрібні деталі, а ще більше часу, щоб навчитися їх робити. Тому, чому в когось виходить ліпше, в когось виходить трохи гірше, знову ж таки, це час, досвід, напрацювання, база, школа, спостерігання, займання. Так? Тобто, якщо цим сісти і кожен день систематично займатися, то можна вийти в гарний рівень. І я навіть скажу більш того, що ринок візуалізації зараз дуже сильно наповнюється, по-перше, дрібними компаніями, по-друге, навіть якщо взяти український ринок, да, там рік-два тому назад майже ніхто не замовляв картинок на українському ринку. Я пам'ятаю, що ми тоді співпрацювали, да, по вулиці Бандери. От, ну, це такі були, знаєш, точкові проекти, там Віла Магнолія, скажімо, так само, пам'ятаю, ми зробили там класні картинки, це теж було таке щось загадкове. Зараз всі роблять, навіть якщо взяти львівський ринок, тобто люди готові платити гроші за якісні зображення, бо ринок наводнений, конкуренція серйозна, і ти вже просто так не зможеш продати. Тому воно ясно, що збільшується, просто я думаю, що майбутнє за VR-ом, майбутнє за анімацією, майбутнє за розширенням цих послуг, які тут, да, власне, розширення цих інструментів, які ми можемо людям донести архітектуру. Я пам'ятаю, ти дуже вдячний за той епізод, коли я попросив тебе зробити візуалізації по Бандері. Було стільки кривотолків, були попередні візуалізації, були такі схематичні, чисто для технології показати. І народ це все не сприйняв, все кричали і так далі. І так тільки ті картинки три показали, і народ так пара випустилася. Знаєш, так люди та ніби та сама вулиця, нічого особливого не станеться. Не? От. І це насправді треба. Я скажу вас про хто замовляє, крім України, та якби візуалізації? Хто ваш основний клієнт? Америка, Європа, Австралія. Я би так. В них що, нема своїх, так якби? Чи ні, в них є свої, але все ж таки ведення бізнесу по візуалізації тут значно менше, відповідно, і ціна на візуалізацію. Тобто вони можуть у нас замовити візуалізацію в два рази меншу з тою самою якістю, яку б вони собі могли замовити в Європі. Ну, тобто, це треба розуміти, що це бізнес, і якби ти можеш занижити операційні витрати, да, і вийти трошки в нижчу ціну. Ясно, що це вже яке не яке, але ну, яка не яка конкурентна перевага. Ну, я коли от був ще працював безпосередньо в до чиновницької кар'єри, скажімо, для мене були відкриттям Люксігон, це французька, наскільки розуміє, компанія. Вони депорували просто ринок тими картинками, тими неприродніми ракурсами, такими чудовими колажами. Та. От, а хто для тебе є таким авторитетом в цій сфері? Ну, мені подобається дуже студія візуалізації «Мір». Тобто вони якби до сих пір, мені здається, тримають статус королів цієї сфери. Зараз ще з'явилось, тобто таке маленький такий відступ ліричний назад. Тобто ця компанія «Мір», вона з'явилась в 2000-х роках, і потім десь там кілька років тому назад люди з їхньої компанії почали йти і створювати свої малесенькі точкові компанії. І от зараз від них відійшла компанія, ну, один з їх основних художників, він створив таку маленьку свою студію і компанію, яка називається «Квант-1». До речі, теж типу як назва супутника, який колись віддетачився від «Мір». От. І вони роблять максимально природню візуалізацію. Тобто я думаю, що зараз дуже великий попит і запит власне на максимальну природність. Тобто щоб без всяких цих... Як фотка. Так, щоб було як архітектурна фотографія, якісна, хороша архітектурна фотографія, яку важко було б там перепутати з реальністю. Ну, в нас, звичайно, ще хотять мам з колясками і там якісь заходи сонцем, і якісь там нереальні хмари, а вже за кордоном є запит на те, щоб це було просто якісно виконано, класні матеріали, ненадуманий сюжет, все так, як все міняється, насправді, бо так. Мені здається, що трохи втрачається та цимус тої архітектурної подачі, щоб це було видно, що це є архітектурна візуалізація, але не
яка захоплює як витвір мистецтва. Просто робити фоторіал рендер, то якби мені здається, що якось, ну, мені особисто було би цікавіше якусь власне художність відчути. Ну, але власне в цьому є художність, тобто в цьому є складність. Тобто ти не надумуєш сюжет, ти не надумуєш композицію, ти показуєш архітектуру такою, як вона є. Да, це так само, як ми говорили про мій заклад. Тобто, ну, тут нема дизайну. Ми просто, власне, взяли це приміщення, заклали його нормальними матеріалами, поставили кухню, ось і все. Тобто це про природність, така, скажімо, екологічна естетика. Власне, візуалізація та сама історія. Тобто з'явилась тяга до того, щоб показати все таким, як воно є, бо воно насправді класне. Не потрібно робити нічого штучного. От я навіть, там, скажімо, візьмемо бібліотеку Шептицьку. Ну, її зафоткати в так званому блауері, коли там сіло сонце і синє небо, ну вона шикарно виглядає. Да? Причому туди ходять часто люди з дітьми, і якщо ми побачимо там ще якусь пару або людей з дітьми на передньому плані, ну це і буде весь сторітелінг, більше не потрібно. І ну, мені подобається. Власне, що прикол в тому, що центр Шептицького, коли задумувався, це ж університетська споруда, то ми очікували, що будуть студенти на траві лежати перед тою бібліотекою, так, ці пікніки робити. Але так, вони того, лежать, там, коли тепло. Що там церква, то воно якось так ніби людей зобов'язує, і вони так там ніби трава, просто як трава собі. Да? Але натомість прийшли дійсно мами з колясками. Да. Тобто, попри те, що поруч Сурійський парк, але вони приходять до тої архітектури і вони хочуть біля неї бути, бо щось це вона щось говорить зовсім іншу історію. І вони типу відчувають себе десь в Німеччині, так, а не в Україні. Ну там супер. Я ж теж, ну я зараз навчаюся на магістратурі Львівській бізнес-школі на інноваціях і підприємництву. Я кожного разу, ну це зараз рік, я якби не ходив туди там в зв'язку з ковідом, але я кожного разу отримую нереальне задоволення. Від того, як це спроєктовано. Ти бачив візуалку центру Шептицького? Ні, не бачив. Що не бачив. Ну, так вона виглядає. Насправді, типу, це один архітектор, Майкл Інерріті, який працював рік часу над ескізним проєктом. І вони видали візуалізацію на 10-й місяць. До того було 6 макетів, тобто шукали технологію планування, генплан, там, тобто ніяких візуалок. Тобто, ми візуалку робимо раз і таку, яка буде дійсно на фасаді. Тобто ми не робимо, наші клієнти дуже хочуть на завтра вже візуалізацію вже там продавати і так далі, потім здешевляють фасад, бо вони вміють рахувати гроші, типу, потім воно перетвориться в щось інше. Беніш архітектно інакше працює, і власне це на моїх очах це все робилося. І я пам'ятаю, що ця візуалка він робив просто. Він працював в Rhino Seros, вся модель. З той Rhino Seros він робив собі розгортки для макету. І її ж ту модель закинув просто 3D Max і зарендерив V-Ray, якби на той рівень, що він вміє. Так якби. І получилося, як на мене, дуже життєво, класно, так, типу, без напрягу. Тобто, я знаю, що Беніш не, ну, замовляє рідко візуалки дорогі. І вони, по-моєму, Люксигону замовляли 3 візуалізації на конкурс. Якісь вони робили конкурс, і вони хотіли вже дуже вау-ефект, але щось не були дуже задоволені. По факту щось там Беніш. Ну, бо, знову ж таки, Люксігон, ну, він супер унікальний, да, в своєму стилі, і просто зараз трошки тенденції змінюються, і їм треба теж змінюватись з тенденціями. От. А в цілому, да, ну, якби візуалізації архітектори замовляють в основному тільки на конкурси, або хіба вони це презентують якомусь такому дуже там важливому клієнту, і вони за це переживають. А так, то да, мені здається, що основний ринок все-таки тече в real estate, да, в нерухомість, і, ну, те, як ти кажеш. Тобто, ми зараз робили візуалізацію такого будинку Z40, може ти знаєш, біля Хоткевича. Там у них буде і готель, і житло, і офіс. То ми там їм цілий пакет розробили, тобто, якби вони там продали перший якийсь об'єм квартир. І я розумію, що їм хочеться клієнту показати все, як воно може бути. Їм хочеться показати сценарій роботи цього будинку, там літній, весняний, з балкону, звідти, з тераси і так далі, тому подібне. Їм хочеться бачити, тобто це про роботу з клієнтом, це якби, да, це вже такий B2C, взаємодія з кінцевим споживачем. Якщо взяти архітекторів, ну, вони і так добре знають, що вони роблять. І якщо ми візьмемо класну архітектурну компанію, якщо до них хтось звертається, ну він буде впевнений в тому, що це буде круто. Тобто, да, тут якби трошки різні потреби. Відповідно, та, я думаю, що все-таки основний об'єм ринку там. І... Хоча з архітекторами, звичайно, цікавіше працювати, бо вони частіше краще знають, що вони хочуть, вони частіше більш гнучкі, їм цікавіше якісь там нетипові рішення. І ну, це такий
цікавіший досвід в цілому. Окей, супер, мені дуже-дуже насправді подобається цей поверх, такий не дуже затишний. Так, це, до речі, нам постійно кажуть, що це Twin Peaks. Тобто це червона штора, та, і ці шахи там. Причому, знову ж таки, шахи туди абсолютно випадково купилися. Пам'ятаю, неділя, ранок, я прокидаюсь, їду в Лейд і думаю, заїду, можливо, куплю якісь книги на, ну, біля пам'ятника Федорова, знаєш. Просто щоб стояли, теж, типу, люди сюди приходять, можуть почитати. І книги я там не знайшов, але бачу, чувак продає старі шахи. Типу, я купив ці шахи. І я помітив, як люди почали їх активно використовувати, особливо діти. Ну, після, напевно, після того Королівського гамбіта, да, фільм. Да, до речі, ще популярність це... повернула. Ні, але сюди просто багато батьків з дітьми приходить на вихідні, і дуже часто діти бавляться в шахи. І мені це дуже приємно, що діти не сидять в гаджетах, а от вони беруть і грають просто. Ні, ну тут класний стіл і для мафії, я скажу, для гри, да, там, або для... Ні, ми вже про покер подумали, так. Да. І очікування в тебе від того, як і від бізнесу, і як від місця. Да? Ти сказав, що це швидше про простір, мій простір. Да. То може це перше, як вони про бізнес, типу. А... Ні, звичайно, це і про бізнес в тому числі. Ну, очікування, я просто зараз нічого не планую. Тобто я не будую ніяких очікувань. Ми працюємо, ми вже зробили 3 ітерації кухні, ми зараз хочемо випустити ще нові страви. Тобто ми цим активно займаємось. Ми думаємо про масштабування, думаємо, де би ми ще хотіли розмістити заклади, і які, чи в такому самому стилі. Тому що, ну, в Лейт, окрім їжі і цього простору, ми так само активно організовуємо постійно події. Тобто у нас є вільний стендап-клуб, з нами співпрацює, там кожен другий тиждень, четвер. В нас проводяться вечірки, ну, там ми робили з Night Ambassadors, я думаю, що ми з ними ще поспівпрацюємо. Тобто ми організуємо свої вечірки, і, ну, да, це якби місце, воно більше про місце. І... Тобто ми цим займаємося, ми активно це пушимо, тобто, ну, якби місце тобто, заробляє. Тобто ти хочеш зробити тусовочне місце? Хто, ну, з цього місця точно, так. Хто та, має але... бути от, обличчям такого, такої тусовки? Тобто, оце хороше запитання. Я от, собі зараз його ставлю, бо я не є якоюсь дуже там публічною або інстаграмною людиною. Я розумію, наскільки це зараз важливо. Так, стань нею. Так. От якраз мені наші маркетологи і підказують, що мені треба стати цією людиною. Ну, бо я все ж таки ще займаюся візуалізацією активно, і я просто якось намагаюся сидітись на цих двох стільцях. От. Тому, ну, це така довга дорога, тобто, ну, я вже якби не дуже вірю, що можна щось зробити, воно там бам, злетіло, і ти вже просто береш і тиражуєш. Тобто, є такі історії успіху, але, ну, скоріш за все, ресторани, бізнес і карантин – це не про це. Тобто, да, це трошки не так воно виглядає. Тому очікувань немає, ми працюємо, нам цікаво, ми заряжені і, не знаю, я думаю, якщо офіси заселяться, то якби наша мрія здійсниться, то буде цей двіж, бо поки це більше двіж на вихідні, п'ятниці, от зараз було 3 дня вихідних, у нас було прям все супер, тобто класна посадка. Тобто заклад більше вихідного дня, бо я розумію, що по будням люди все ж таки ще не так активно працюють і більшість тих компаній працюють віддалено. Друзі, це відео є не так про дизайн, не так про архітектуру, урбаністику. Це відео насправді про, мені здається, в першу чергу про молодих завзятих людей. Я свято вірю в те, що львівська економіка, зокрема, тримається на дрібному підприємництві. І чим більше з нас буде підприємців, тим краще нам всім буде жити. Я дуже поважаю ініціативу Тараса і його партнера про те, що не тільки все закінчується на основному бізнесі, кожен має мати своє хобі, свій простір, свою віддушину. Я, наприклад, граю на бас-гітарі, і це приносить мені величезне задоволення, хоча це не бізнес, але я докладаю до цього максимум зусиль. Хтось любить спорт, хтось любить телебачення, YouTube тощо. Тому будьте підприємцями, беріть хороший приклад з людей і газуйте, стартуйте, не бійтеся починати свою справу. Па-па.